Так як у нас пройшли зміни в структурі і приєднано до нашого ЦНАПу відділ державної реєстрації, то змінено положення, змінено регламент роботи. І 18 серпня було внесено зміни до розпорядження Кабінету міністрів про перелік адміністративних послуг, які повинні надаватись через ЦНАП, де вказано, що послуги, які є в переліку, обов'язково повинні надаватись через центри надання адмінпослуг. Це для міст обласного значення і обласних центрів. Тому я внесла ці послуги, які там, до переліку нашого. Їх вийшло у нас вже 373 адміністративних послуги. Відзначила деякі зірочкою, що ці послуги будуть надаватись тоді, коли служби управління, там обласні управління нададуть нам інформаційні і технологічні картки надання адмінпослуг, згідно яких ми зможемо потім їх надавати.